ось вже завтра українці святкуватимуть Старий Новий рік, а Свята Православна Церква 14 січня урочисто здійснює святкування обрізання Господнього, згадуючи пам'ять Вселенського вчителя, святителя Василя Великого. Тож, мабуть, не випадково так склалося, що саме 14 січня 1992 року відновлена повноцінна діяльність Петропавлівського приходу у нашому містечку, яке названо на честь засновника міста Василя Степановича Попова Василівка. І сьогодні у цій залі нас зібрала важлива і урочиста подія – 25-річний ювілей Петропавлівського приходу Васильівського округу. Ми щиро вітаємо всіх васильівців з таким світлим і визначним святом. Шановні друзі, ми запрошуємо відкрити ювілейне свято благочинного Васильівського церковного округу настоятеля храму первоверховних апостолів Петра і Павла міста Васильівка протоиерея Валерія Галущенко. Дуже вас здоров'я. Всіх рад приветствовать эти светлые праздничные дни. И поскольку мало хто знає, що два праздника есть, очень сильно связанных между собой. Это праздник Рождества Христова и праздник Крещения Господня. Оба этих праздника раньше праздновались, отмечались в один день. Уже потом были разделены на два отдельных дня. И оба этих праздника имеют общее название – Богоявление. И потому они не случайно стоят так вот рядышком, и не случайно вот эти все дни называются рождественскими святками. В один день мы святим Рождество Христова. Так вот, воистину, представляется уже Рождество, очень радостно ликовать не только о родившемся Христе, а и то, что этого Христа мы прославляем в нашем храме, в нашем городе, имеем такую возможность, имеем прекрасный храм. И вот уже 25 лет, как мы это делаем.